У вас нема стажу або його дуже мало, тоді слухайте уважно і до самого кінця. Я оформлюю людям пенсії без стажу вже не перший рік і знаю, як в Україні зробити собі хорошу велику пенсію, не чекаючи 60 років і не розраховуючи на пенсійний фонд. Моя пропозиція повністю описана у телеграм-каналі, до якого ви можете приєднатися за посиланням в описі сторінки. Веду його вже 2 роки безкоштовно, і там усі матеріали, які стосуються недержавного пенсійного забезпечення. Також через цей канал можете записатися до мене на персональну консультацію і отримати відповіді на всі свої запитання повністю безкоштовно. Підбір пенсійної програми і оформлення відбувається онлайн, тому неважливо, чи ви є зараз в Україні, чи ви є за кордоном. Звертайтеся, посилання в описі, приходьте на ефіри, розбирайтеся і дайте собі можливість мати гідний рівень життя, який реально не потребує вмішання туди держави. До зустрічі!